Не проникаючи ножове поранення, сьогодні вночі 20-річного хлопця було доставлено з ножовим пораненням до реанімаційного відділення Ужгородської міської лікарні. Медики відразу прооперували хлопця. Зараз його життю нічого не загрожує. Його перевели до звичайної палати. Поліція встановлює всі обставини того, що сталося. Є дві версії подій, які правоохоронці перевіряють, опитують свідків. Зараз визначається правова кваліфікація справи. Відомо, що хлопець живе в Ужгороді, але родом не із Закарпаття. Вчиться в УЖНУ. З приводу кримінального провадження наразі визначається правова кваліфікація, оскільки спочатку має бути встановлено його діагноз та, власне, надано висновок лікарів. Після надання висновку лікарів його тілесні ушкодження будуть оцінені згідно чинного законодавства, і відповідно в зв'язку з цим буде визначена правова кваліфікація. Обстеження і лікування продовжились, консультований торакальним хірургом, поставлений дренаж плевральну порожнину, стан його зараз стабільний, контрольований.